Президент України Володимир Зеленський відвідав Сумщину. Про це він повідомив на своїй телеграм-сторінці. Глава держави заслухав доповідь командира 82-ї бригади і відзначив військових, які б'ються на Курщині і захищають наші прикордонні регіони. Хочу вам подякувати за службу, за захист нашої держави, нашої територіальної цілісності і за ті важливі перемоги, які ведуть до однієї великої і довгоочікуваної. Я хочу вам подякувати особисто за Курську операцію всім і командирам, сержантам, всім солдатам, вашим побратимам. Передайте, будь ласка, від мене вдячність великої, привітання. Я знаю, що не просто в час довгої війни треба мотивувати особовий склад. Я хочу, щоб ви знали, що мотивувати треба весь світ. І переконувати, що українці можуть бути міцнішими за ворога. І воно так і є.